Після тривалої дезінфекції та ремонту на вулиці Космонавтів відкрили пологовий будинок. Сьогодні його презентують. На цьому заході перебуває і наша журналістка Анастасія Зикіна. Тож, Настю, вітаю тебе і тобі слово. Так, Вероніко, я тебе вітаю. Зараз знаходимося в сьомому пологовому будинку. Тут пройшов косметичний ремонт, та нам зараз все розкажуть та покажуть, що тут з'явилося новенького. Поспілкуємося з Чернігівською Світланою Григорівною, це заступник директора з медичної частини. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що новенького у вас тут додалося? Ну, ми ежегодно улучшаємо условия пребывания наших пациентов в родильном доме. Стараемся сделать их пребывание не только комфортным, но и максимально безопасным. Поэтому основные приоритеты, которые мы, в общем-то, и основные акценты, которые мы делаем во время ремонтов, это безопасность пребывания наших пациентов. То есть все должно быть хорошо, все материалы, которые мы используем во время ремонта, должны хорошо обрабатываться для того, чтобы после каждой пациентки проводился максимально хорошая генеральная уборка. Также мы, конечно же, большое внимание уделяем аппаратуре. Поэтому у нас есть вся необходимая следящая аппаратура как за состоянием матери во время родов, так и за состоянием ребеночка, который является, в общем-то, также нашим пациентом в родах. Мы вот приобрели мониторы для слежения за внутриутробным ребенком. Женщине прикрепляются на животик дистанционные датчики, которые позволяют в непрерывном режиме следить за состоянием ребенка. При этом женщина может свободно двигаться по родильному залу, общаться с родственниками, переходить в комнату, где ее могут ожидать родственники. Причем это могут быть не только муж, мама, но и дети. Потому что условия данного родзала позволяют изолировать семью от других пациентов. И в связи с этим мы можем разрешать пребывание на родах не только родственникам, но и детям маленьким. А расскажите, будь ласка, про ці крісла, тому що вони якось, знаєте, незвичайно виглядять. Значить, всі родильні зали у нас оснащені трансформерами. Це сучасні кровати для проведення родів. На цих кроватях удобно не тільки лежати, так как раньше женщины привыкли рожать лежа, но и в любой другой позе, которая нравится женщине. Это и на боку, и сидя, полусидя, ну, есть и другие позы, которые женщины предпочитают в родах. Также женщина, конечно же, может ходить, находиться на фитболе. Девочкам это очень нравится во время родов, заниматься на фитболе. У нас есть мат, который позволяет женщине на полу расположиться вместе со своей семьей, выполняя при этом какие-то упражнения, которые облегчают ей боль. Головне, щоб зручно було, правильно розумію? Головне, щоб було зручно. Зрозуміло, дякую вам велике. Також хочу зазначити, що тут 10 палат індивідуальних, правильно розумію, і вони всі оснащені ось такими ось кріслами. Також тут є дві палати сімейного типу, де можна дійсно разом з близькими та рідними зустріти, так скажемо, нове життя. І насправді тут дуже приємно знаходитися, дуже так все новеньке, чистеньке. Тому в мене такі новини. Вероніко, я тобі передаю слово. Дякую тобі, Настя. Нагадаю, це була журналістка Одеса Лайф Анастасія Зикіна з подробицями ремонту пологового будинку номер 7. Ну а ми продовжимо наш випуск. Тіріон з дому Ланністерів все ж таки прийшов до мерії, аби поборотися з мером міста Геннадієм Трухановим. Проте в результаті не дочекався і побився з тренажером для відпрацювання ударів. Перед тим, як його знести, він розповів, за що не поважає діючого мера. Нагадаю, лорд викликав Труханова позавчора, для цього записав відеозвернення. Я здесь для того, чтобы сразиться с Трухановым. А как это будете делать? А сейчас мы все узнаете, вы пойдемте все вместе со мной. Я вот обижен на Одессу постоянно. Труханов никогда не обращает внимания на народ. Он ничего не делает для народа, ему ничего не надо. Труханову только надо воровать деньги, и ворует. Труханов что делает? Это застраивает пассаж, уничтожает Одессу и делает с нее все, что он захочет. И так нельзя поступать. Я за это буду бороться. Я уничтожу его в бою.
будеш у мене повчати. От так. Розказуйте, як буде юридично боротися з Трухановим? Юридично будемо боротись по всім законам. Чи чекаєте на те, що він все-таки вийде та вам відповість? Чекаю, що він зараз вийде і не засикує. Одесита судитимуть за потрійне зґвалтування. Слідство з'ясувало, що протягом 2015-2021 років 48-річний мешканець Ворівського району гвалтував та бив свою дружину та їх спільних доньок, одні з яких на той час було 14 років, а інші – 17. Він погрожував їм вбивством. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка. Наразі він перебуває під вартою. Раніше зловмисник вже відбував покарання за вбивство матері своєї дружини, яку він забив до смерті. Також одеські поліцейські затримали іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. В операції взяли участь співробітники міграційної поліції разом із слідчим та патрульним роти тактико-оперативного реагування. Вони провели обшук в тимчасовому приміщенні 37-річного чоловіка з Європи. Вилучили понад 500 грамів кокаїну та підроблений паспорт громадянина України. Приморський суд вже обрав чоловіку запобіжний захід. Дії правопорушника кваліфіковані за частиною 2 статті 307 та частиною 3 статті 358 Кримінального кодексу України. Приморським судом міста Одеси йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Одразу після внесення застави поліцейські знову затримали іноземця в порядку екстрадиції. Слідство триває. Морська вода на одеських пляжах відповідає нормам. Про це повідомили в Одеському обласному лабораторному центрі Мінохорони здоров'я. Перевірили 8 узбереж, взяли 48 проб на санітарно-мікробіологічні показники і 24 на хімічні. Ще також на холеру протестували воду з лиманів та стічних вод. Вона у нормі. Морська охорона побудує в Одесі нову базу. Її вже почали проєктувати. Там обслуговуватимуть корабельно-катерний склад та готуватимуть водолазів, повідомили в прес-центрі Держприкордонної служби. Будівлю зведуть на місці нинішньої бази підрозділу в практичній гавані. Проєкт на 12 мільйонів доларів профінансують США. Через негоду затримуються потяги в Одесу. Рейси зі Львова та Рахова запізнюються на 2 та 1,5 години відповідно. Про це повідомили в «Укрзалізниці». Нагадаю, в Україні вже декілька днів вирує негода. Найпотужніші дощі зі шквальним вітром на заході та центрі України. Нову взлітну смугу одеського аеропорту відкриють всередині липня. Про це повідомляють у прес-службі аеропорту. Всі сертифікаційні перевірки підприємство вже пройшло, а офіційно відкриють нову злітно-посадкову смугу 16 липня.